про те, що це було і як Росія це використає. Ми зараз розпитаємо Миколу Маломужу, це генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України. Пане Миколу, вітаю. Героям слава Україні. Героям слава. На вашу думку, все ж таки, ймовірніше, що це робота, там, умовно, партизанів, чи все ж таки це свідома провокація Росії, яка з якоюсь метою все ж таки зроблена? Ну, перш чергу, ми хочемо сказати те, що за два дні, буквально і офіційно по телебаченню, і по іншим засобам, ми чітко зорієнтувалися, що Росія готує конкретні провокації начебто ударами дрони, якраз період із 3 по 9 травня, і конкретно казав, що це була Червона площа або самий Кремль, для того, щоб показати, що ми проводимо якісь теракти західним озброєнням. Тому тут багатопланова ситуація. Нам мало того, ми до них звернулися навіть через різні канали, дружні нам ці, про те, що ми, Путін, знаємо, що ти готуєш цю провокацію, що ти після цього будеш погрожувати нам новими ударами, ядерною зброєю, якісь мобілізації проводити, припини цю ситуацію. Але вже програма була запущена. І тому те, що говорить Інститут вивчення війни, він робить уже постфактум. Але ми і мали оперативну інформацію, і воно так сталося. І дійсно, для чого це відбулося? Якщо ми говоримо стратегічно, зрозуміло, що Путін програє на всіх фронтах і на міжнародному рівні. Сьогодні треба перед росіянами показати, що є якісь загрози. Що загрози – це не просто якісь теоретичні від НАТО, наприклад, або від України, де він скоює теракти, а що вже б'ють по серцю Росії, Москві і по самому Путіну. Там вже було кваліфіковано піском, що це замах на президента Росії, на царя. Тому в даній ситуації треба підняти ставки, розгорнути таку величезну кампанію, що тут уже Росія перед загрозою піднімається вся країна. Перша складова, і друга складова тоді погрожувати Україні нанесенням масованих ударів і підкріпитися прямо сьогодні вночі чергові удари, які вони розгортають по цивільному населенню, і перед Заходом поставити питання, що це відповідно використання їхньої зброї для нанесення терактів і прямо безпосередньо по Москві, що провокує глобальний конфлікт, ядерну війну. Вже такі формати звучать. А нам помста от від Медведєва, від інших, вплоть до ядерного удару. Тобто вони використали це все по повній програмі. Вони не впевнені навіть те, що ми знали про це, і вони знали, що ми знаємо, це їх вже не спинило. Тому що цей глобальний проект, він вже був повністю запущений. Якщо ми професійно, я знаю хорошо Москву, і знаю прекрасно всі бункери, де там знаходяться. Прямо там рядом, під старим Арбатом на 140 метрів, де вони можуть сховатися аж від ядерного удару термоядерного виконання. А не якісь дрони легенькі, які не могли б долетіти і 40 кілометрів. Я вже не говорю 800 або 1000, наприклад, з наших територій. Просто абсурд. А тепер ще один момент. Путін і команда перелякана. Вони біля Кремля і біля резиденції створили там сотні різних моделей контролю і десятки, а то й сотні моделей збиття любих літальних апаратів. Починаючи від балістичних ракет, закінчуючи, навіть ташка там не пролетить. Тому в даній ситуації картинка показана ідеально, показана як потрібно росіянам і навіть всьому світу. І вони зараз це демонструють як привод для звинувачення якихось начебто терактів, хоча кожен день вбивають наших людей прямо безпосередньо. А там фейковий цей удар начебто, який тоді є приводом для активних і дій терористичного характеру, звинувачення України на міжнародному рівні. Я впевнений, що зараз головуючи в Раді безпеки Росія постане питання і в Раді безпеки щодо України, тобто розпочнеться ця кампанія. Ніхто ж не вірить, от я прямо скажу, не тільки українці бачать, що це абсурд, і наші партнери, і США, і Британія, і Європейський Союз, ну і Китай, і Туреччина, але багато росіян. Але вони на це орієнтовані, тому вони бачать, що ефект вже якийсь може бути. В першу чергу орієнтовані на російське населення, яке може бути зорієнтоване на якусь мобілізацію, на підтримку Путіна особисто, який губить сьогодні авторитет за рахунок агресії і невдачі на фронтах України. Але ж, знову ж таки, якщо вони орієнтовані на місцеве населення, просто слідуючи логіки, якої, очевидно, що в Росії трошки бракує, так? Вони ставили на дахах панцирі. Це так звана друга армія світу. В них там супер-мега-система ППО, аналогів ні і так далі. І при цьому ми не бачимо десятків збитих дронів, які нібито атакували Росію. Ми бачимо просто оцю от картинку над крилем. Невже настільки просто примітивна історія, але на неї купляться? Ви знаєте, в Росії якраз не такі потужні аналітики.
вони не розраховані на тих людей, які мають інтелект або військових, або опозиції. Розраховано на масу. На масу цих десятки мільйонів людей, які сприймають те, що говориться по телебаченню і показуються картинки. Бачите, яка реакція на соцмережах росіян. Що давайте ядерні удари, що це вже удар по центру, от і тому подібне. Я навіть скажу більше. Вона російське керівництво зважувало, чи проводить такі операції в зв'язку з тим, що поки слабкість, як ви говорите, систем ППО, нездатність, наприклад, захистити навіть Кремль, вони вирішили, що ефект від оце розкручення ситуації з дронами буде більший, ніж від того, що вони покажуть слабину якогось ППО. Тут ідея така, що тепер піднімай ВПК, розміщай нові засоби і захисту і в Москві, Санкт-Петербурзі, в інших регіонах, тобто приведи для потужного нагнітання ситуації і мобілізації ресурсів. Розуміло, що вони будуть часткові, ефекту такого сильно не буде. Зараз тверезо багато оцінять. Я думаю, що багато читають інформаційні мережі і України, і західних партнерів, і особливо спеціалістів, які прямо розклали, що це технологічно неможливо з боку України провести такі операції. Якби ми проводили їх, по-перше, був сенс, а нема сенсу зараз це проводити. Це може пізніше, коли були глобальні наступи, там будемо розбиратися, по чому бити. Але сьогодні і технологічно немає сенсу, і ментально. Навіть Зеленський про це сказав, що ну який сенс це робити, якщо немає можливості дві години ночі з чимось бити по Кремлю для чогось, невідомо для чого. Тим більше, ну, ніяких перспектив нема когось там знищити. Так, я бачу, що у нас вже почалась прес-конференція в Гаазі. Так, підкажіть, будь ласка, ми виходимо на неї, чи ми ще чекаємо на виступ? Редактори, підказуйте, чи ми можемо ще поговорити? Так, ніхто не підказує. Пане Миколо, я ще швиденько тоді вас запитаю. 9 травня, враховуючи, що все ж таки Росія звикла святкувати парадами і так далі, чи не, і враховуючи ситуацію з дронами над Кремлем, чи немає ризику використання Кремлем якраз 9 травня з метою якогось масового теракту? Тому що всі ми пам'ятаємо там історії, наприклад, про те, як Путін приходив до влади. Так, Беслан, Норд-Ост і так далі. Чи не може щось подібне повторитися? Ми такі висновки зробили. І вже ж це попередили. І удар по Кремлю, а далі удар по парадам. І особливо по параді в Москві. Тут вже була ще більша ситуація. Йшли ветерани. Святкували таке святе, знакове свято, День перемоги для Російської Федерації, а тут терористи ударили по параду, по ветеранам, по військовослужбовцям, по цивільним людям. Тобто де розкрутити ситуацію? Тому небезпека до провокації серйозна. Тим більше вони і цей формат готували по Москві, по іншим містам, де не відмінили, а в інших містах заявили, що є загрози якраз несення ударів, відміняємо, тобто знайшли мотивацію. А по деяким будуть проводити, там можуть бути провокації село, це Москва, Санкт-Петербург, можливо, третя країна. Готуже ж ми бачимо інші формати диверсій цей період перелягання якраз спецназівців Брянській області, 300 чоловік, українську форму, які повинні скоїти в інших регіонах теракти. Тобто це все готується. І нам треба сьогодні потужно підтримати інформаційну кампанію, що ці ситуації реальні, як це ми звернення було навіть по Кремлю і по параду, точно так же ми говорили. І сьогодні треба сконцентрувати всі сили і на міжнародний формат, і внутрішній, і зовнішній, і навіть на росіян. Показати, хто що готує і з якою метою їх використати в терористичних цілях. Дякую, пане Миколо, за відповіді. Микола Малумуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, з нами на зв'язку був. По суті, свідомі провокації Кремля, принаймні такі висновки роблять наші аналітики.